Діалекти гуцулів та навіть трохи еротики. Радіожурналіст Анатолій Томків презентував третю написану книгу новел про життя гірських жителів. У кожному творі герої знаходять вихід із життєвих труднощів, долаючи їх із властивою для горян гідністю. Тому книга під назвою «На перелазі» дає шанс кожному читачеві замислитись над власним відношенням до життя. Про новели від головного гуцула Буковини моя колега продовжить. Перед початком презентації збірки новел «На перелазі» до Анатолія Томківа вишукувалась ціла черга людей, що хочуть отримати автограф. Радіожурналіст, віднедавна письменник, розповідає, він описує життя гуцулів, бо ж сам народився в селі Конятин Путильського району. Звичаї, традиції та волелюбність – ось про що пише автор. Новели не мають такий буковинський колорит. Якщо ми говоримо про нашу Буковину, про її ексклюзиви, про красу природи, про те, чим ми гордимося і що дуже подобається іншим людям, які приїжджають на Буковину, то в моїх творах збережений діалект гуцулів. І не тільки діалект, а архітектура їхнього мислення. І часто зрозуміти гуцулів – це ще те випробування, бо ж у них, здається, навіть своя мова. Автор каже, іноді до нього звертаються, аби він переклав зміст його новел. Фактично, сьогодні книжка – це те, що вже можна знайти в інтернеті. То навіть люди із звідти іноді кажуть так. «Почти нічого не розумію, ну як інтересно». Ну, в розумінні, як звучить сама мова. І деякі речі можна просто здогадатися, про що вони означають. У книзі «На перелазі» зібрані 25 новел, які автор написав протягом 5 років. Обкладинка та назва теж народжувалась в горах, розповідає друг автора Ярослав Курко. Брали гриби, а він ходив від бука до дуба, від дуба до граба. Що він каже, що я грибів не бачив, я гуцул. Він ходив і курив, і думав. Він придумав назву, він на обложку зняв фотографію. Я його познайомив із місцевим жителем, позивний генерал. Він багато йому розказав того, що він не знав, і якимось чином ми його підштовхнули. Перелаз – це місце для переходу, і це символічно, зазначає автор, бо ж перелаз у кожного свій. Що книжка називається «На перелазі», то можна образно уявити, кожен має в житті свій перелаз. Іноді він видимий, фізичний, його можна торкнутися пальцем. Іноді вони не видимі, ці перелази. Ми їх долаємо. І тільки потім розуміємо, що їх потрібно долати. Анатолій прийшов до розуміння, що Європа в нас тут. І для того, щоб кудись ходити, треба тут міняти життя і людям тут мінятись. Нам до Європи 30 кілометрів у віддалі, а у просторі, у часі 100, 200 чи 300 років. Це залежить від нас. Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».